Отже, кропивницьке реаліті-шоу. Яким воно буде і чому його варто дивитися, можливо, і брати участь? Сьогодні говоримо про це, але спочатку зазначу, що уся знімальна група дотримується профілактичних заходів проти COVID-19, і вас, наші глядачі, ми закликаємо робити так само. Ну, власне, тепер до реаліті. Під час презентації проєкту, я дивилася цю прес-конференцію, ви багато акцентували на саме соціальній і патріотичній складовій. Але, ну, тобто ми про це сьогодні ще говоритимемо, це важливо, але розкажіть спочатку про такі фішки, які будуть саме медійними, тобто чим ви чіплятимете глядача. Олена, до вас питання. Ну, відповідно. Дивіться, оскільки реаліті-шоу – це по-справжньому буде реаліті-шоу, тобто справжнім енгейджментом, залученням аудиторії, вони дійсно зможуть впливати на долю учасників, на те, які умови будуть в учасників протягом перебігу програми. Будуть передбачені можливості проголосувати за певну пару, надати їй таку спеціальну підказку, якою вона зможе скористатися протягом програми. Тобто тиждень ви голосуєте за пари учасників, і та пара, яка не сьогодні братиме участь, і в неї більше голосів від аудиторії, вона зможе скористатися цією підказкою протягом програми і таким чином отримати якусь перевагу в тому, щоб перемагати. Тому що ті люди, кого ми сьогодні очікуємо серед учасників, кого ми бачимо, вони вже реєструються. Тобто ми собі уявили, намалювали аудиторію і учасників, і тих, хто буде дивитися. І дійсно з цих категорій до нас доєднуються учасники, і за ними буде просто навіть цікаво спостерігати. Плюс до цього ми ось вчора знімали такий технічний пілот для того, щоб побачити, в яких моментах нам треба буде показати більше динаміки, більше, щоб це було цікаво спостерігати. Тобто будуть завдання не лише інтелектуальні, де треба буде глядачу також разом з героями хвилюватися, намагатися розгадати цю загадку, зрозуміти, а що ж це там вони розгадують, куди ж це їм потрібно бігти, але також будуть такі моменти, з яким буде просто цікаво, смішно, весело спостерігати, такі завдання, в яких наші учасники повинні будуть проявити якусь і креативність, і сміливість, і розкуті. Стосовно того, яким чином можна бути виграти квартиру, ми ще про це поговоримо. Але я повернусь до запитання саме стосовно гачків для глядачів, тому що реаліті – досить важкий формат. Важкий. І окрім того, що глядач буде там співпереживати, якимось чином вирішувати долю учасників і так далі, в чому саме ефект реаліті? Ну, тобто, це ж має бути, ну, на чому взагалі зазвичай ґрунтується реаліті? Це там якісь суперемоційні прояви, якісь істерики, драми, бійки і так далі. Наскільки я розумію, у вас такого не буде, тому що ви складається враження, що ви такі дуже морально-етичне реаліті. Ні, ми геть не морально. Трошки аморальні навіть. В чому буде аморальність? Дивіться, вчора, коли ми тестували, ми розуміли, що так буде в 10 разів важче саме під час зйомок. Зйомки передбачають те, що зранку люди проснулись і пішли в той день, коли вони борються за свою долю. Вони не просто так прийшли просто порозгадувати загадки, вони борються за свою долю, за свій шанс. Це ми не пилосос тут будемо розігрувати, ну, це реальна можливість, це, можливо, комусь допоможе створити сім'ю, комусь допоможе знайти роботу, комусь допоможе вийти з якоїсь кризи. Це, ну, не просто так. І люди зранку стають з тією думкою, що від сьогоднішнього дня залежить те, що буде потім. І вони, ну, у них є контрагент, так, команда, яка з ними буде суперниками, і вони стають на цю тропу боротьби. Це, по суті, боротьба. Хто перший дійде, хто перший додумається. Якщо там лажає твій партнер, коли ти, ну, я уявляю, що я, наприклад, швидше, ну, там, розумію щось, якусь загадку, а мій партнер не розуміє, ну, тобто, ну, він попаде. Ось були ситуації. І це буде дуже емоційно. І я, ну, і ми будемо намагатись підібрати такі пари, тобто, до попереднього, тобто, на кастингу, да, до голосування, такі пари, які вже будуть заряджати через свої 2 хвилини відео нашу аудиторію.
І в будь-якому випадку, да, коли вони будуть доходити до фіналу, вони будуть страждати, вони будуть дуже стомлюватись. Тобто, ну, в 12 годин вчора ми, хоча це був пілот, ми вже стомлюємося. Тобто, вони будуть стомлюватись, вони будуть тупити, вони будуть проходити оці всі 7 кругів пекла. Вже падали на попу, просто учасниці казали, я втомилася вже, ще було навіть не половина всього. Тому що ви їм і у них не було це того... під час запису пілота. У них не було того внутрішнього відчуття, що зараз від твого настрою, від того, що ти робиш, залежить, що буде потім. Ось. Тобто вони не змагалися за квартиру. То ще в чому фішка? За кожним з учасників, за кожною з команд стоїть якась реальна історія. І це реально емоційно. Да? Ми дивимося, які нам насилають відео, які там історії. Да? І ось ця історія, життєва історія, вона буде транслюватися в ефір. Да? Тобто це буде якийсь посил емоційний певний. І ці ось історії, вони будуть змагатися одна з одною. Так, тому що ще від початку, ще до зйомок, у нас же передбачена можливість те, що за самих учасників шоу голосують глядачі. Яким чином? В соцмережах сьогодні учасники, кандидати в учасники знімають відео 2 хвилини. Ми вже передивляємося їх, щоб розуміти, хто до нас приходить. Так, дехто знімає на телефон, самі монтують, дехто навіть працює з професійними камерами, з апаратами. Там проявляють креатив різний, тобто вже можна буде побачити. Уже в ефір пройдуть ті пари, які матимуть які постараються симпатії від глядачів. Да. Так. Я трохи зорієнтую і глядачів, зокрема наших, тому що у нас сьогодні така розмова медійників. Ну, тобто, що буде в ефірі в результаті, ви це все побачите. Що заплановано, я переконана, що вже мали можливість або в соціальних мережах, або у ЗМІ також прочитати. Ще сподіваємося на другого ведучого, який, можливо, долучиться до нашої розмови, але в цілому я розумію, що креативний центр у нас вже тут зібрався. І от у цьому ключі, якщо ми зараз говоримо саме про етап кастингів, відбору, це, в принципі, найцікавіше. Тобто, підбір типажів, часто саме на цьому етапі орієнтуються на умовну якусь фрікуватість учасників, аби за цим було цікаво спостерігати, як вони взаємодіють між собою. Конфлікти, яких ви очікуєте, це зрозуміло, це цікаво, але в чому ще фішка? Я, так ми з дівчатами заговорилися стосовно складової і гачків для глядачів, бачила, що ви хотіли долучитися до відповіді, що зовсім не все так морально-етично. Як ви сказали, вони будуть страждати? Та ні, ну да? То був прикол реально, да? Ну, що ви сказали, типу, ви такі моральні-моральні, кажуть, та ні, ми аморальні, ну реально, ми не аморальні, ми моральні. Ми моральні. Але вони страждатимуть. Але вони страждатимуть. Це прописано чорним по білому. Вони будуть кров'ю розписуватись в цьому договорі. Женя. Сорі. Так, але будуть... А з цього моменту докладніше можна? Так, ну, знову таке. Це знову жарти, але про те, що будуть випробування, які будуть стосувати... які буде стосуватися моментів, де треба пропливти, де на байдарки, бо листопад місяць. І каноє, байдарка і каноє, тільки так. Зараз ми трошки стримуємо креативність нашого квестмейкера в тому плані, що можливо будуть такі випробування, як пілотажний літак або стрибки з парашутом, тому теж можна звернути увагу на тих, хто претендує на участь, що в нас є в анкеті момент про стан здоров'я, що треба бути відповідальним за свій стан здоров'я, не лише в сенсі карантинних вимог, але й в сенсі того, що треба буде проходити фігури вищого пілотажу. Випробування. Особисто для мене, в принципі, вже адреналіновим було вчора тестування на великах проїхати по місту. Ну, по вулиці. Да. Ну, особисто для мене без це велосипедних дорожок, просто адреналін і щось таке, і, ну... Тобто це екстремальне, це, типу, дуже екстремальне. Простіший варіант. Я уявляю, що буде, ну, що буде потім, і коли ми будемо до фіналу, буде складніше, буде ще більше накалу цього. Я не хотіла б зараз займати таку роль скептика телевізійного, але я пам'ятаю кіровоградський реаліті-шоу. Власне, сама була в них задіяна. Я пам'ятаю «Зроби собі» шоу, яке знімалося ще обласним телебаченням. Я пам'ятаю «Статський радник». І пам'ятаю, що незважаючи на весь
на всю професійну підготовку, це було досить важко. Важко це піймати важко. Емоції учасників, важко там не пропустити, відслідкувати, коли вони дратуються, нервують, плачуть або що. Вже не кажучи про організаційні моменти стосовно того, що ви кажете про плавати, літати, бігати, їздити і так далі. Трошки змінилася технологічна вимога. Як ви плануєте це На сьогодні ж трошки зробити? Крок зробив технологічний прогрес. Ми сьогодні, вчора вже віддивилися матеріали робочі, і ми бачимо, що наші оператори могли майже безперервно фільмувати все, і тому більшість емоцій вдалося зберегти. Крім того, з нами буде дрон, крім того, з нами будуть камери GoPro, які теж в нон-стопі будуть все знімати. Тому розкажіть про технічну складову. Тобто я розумію, що це така ваша ініціатива, Горобці Продакшн і так далі. Але про технічну базу, як ви задіювали саме операторів, монтажерів і так далі, режисерів. Ну, тобто, я знаю, що у Кропивницькому крутий потенціал творчий. Але разом з тим, де знайти усіх цих людей, які підпишуться на таку авантюру? Не кажи нікому. Засекречені файли. Цих людей ми нікому не видамо. Розкажіть, хто в вашій команді? Скільки вас? Як ви знайшли один одного? Ми вже починаємо щось, типу, такого, знаєте, вже не ток-шоу, а більше в лірику. Ну-ну. Перед цим же ми попрацювали, частина команди, яка перейшла в цей проект, ми працювали разом над тревел-шоу «Недалечко». Тобто це коли ці люди, які пірнали і ледве вижили в... Ну, реально була історія, коли невдало пірнули за аквалангом. Долучайтеся до участі. І досить хвилюючий момент, чи літали на пілотажних літаках, тобто ми, до речі, все виправили на собі, чи для того, щоб політати на повітряній кулі, а яка буде летіти о 5 ранку, людина їхала, ось, власне, наш ведучий, якого ми чекаємо, 100 кілометрів. Він ще летить, до речі. На повітряній кулі. Тобто, це команда, яку я вже випробувала в таких умовах, і я знаю, що вони роблять чудо. От у нас цей момент про чудо, до речі, ми так обігрували це слово для продакшену назву, але вирішили відійти. А Горобці так Горобці. Горобці, так. Це теж про чудо, це теж про польот. Да. І вже працювали з ними, тому забрали з собою в новий проект і знаємо, на що вони здатні. І вони зроблять те, що потрібно. Я зараз попрошу наших режисерів показати промо-ролик. Власне, із ведучим, якого ми поки що чекаємо, і, ну, сподіваюсь, можливо, він долучиться до зйомок, але може бути і ні. Та щоб виглядачі розуміли, хто буде цими ведучими, окрім Каті, давайте переглянемо промо-ролик із Женею Євгенії Жердій. Виходячи із промо-ролика, виникає два питання. Про квартиру, про це ми ще окремо поговоримо, і, власне, про таку от складову, з якої ми починали, про патріотизм, про те, щоб не їхати з цього міста, про те, щоб любити його і так далі. Я розумію, що це близько вам, але яким чином за допомогою реаліті-шоу ви долучатимете саме людей або спонукатимете до того, аби вони любили це місто, а не просто виграли квартиру? Ну, ось дивись, уже я, до речі, коли ми придумали цей формат і придумали взагалі проект, в першу чергу думали про тих людей, кого хочемо ми залучити, да, про вплив на цих людей, тобто, щоб віддячити їм, щоб показати їхню історію, щоб розповісти про їхню історію, підтримати яким, таким чином їх, і ось, щоб вони мали можливість виграти квартиру і залишитися в цьому місці. Тобто, це ось ці люди дієві, активні, які там десь громадською діяльністю займаються або розвивають свій якийсь класний стартап, або є науковцями, молодими медиками, військовими. І тому подібне. Але ось зараз на етапі кастингу, коли нам дуже багато починають писати уточнюючих моментів, і люди питають, а от якщо ми нічого не робимо для міста? Я розумію, ось інший, навіть який ми посил. Одразу не думали, посил про те, що ну, якщо ви хочете тут жити, якщо для вас близька ця тема, ви хочете тут квартиру, і ви нічого не робите для цього міста, то для чого ви хочете тут жити? Ну, тобто, для не тільки питаю, що для мене, що місто робить для мене, да? В нас багато є ось в таких форматах, студійних, ток-шоу, і на кухнях люди постійно говорять, що от місто не зробило то, місто не зробило се, місто це таке, не сяке, а тут є проблеми в нього. А що ти робиш для міста? Для того, тому що це наша спільна справа, для того, щоб це місто було таким, в якому хочеться жити, про яке ми мріємо, це наша відповідальність. Тобто ви хочете виграти квартиру або мати тут квартиру, хочете тут жити –
то це ж наша спільна відповідальність зробити його таким, який вони є. Тобто уже пішла цей меседж, він пішов ось таким чином, десь не спеціально нами запланований, але уже багато людей задумались про те, що квартира їх спокушає, їм хочеться взяти участь, виграти, але вони задають собі питання, а що я роблю для цього міста? Що я маю сказати в цьому двохвилинному ролику про те, чому я повинен виграти цю квартиру? Тут ще прикольний такий момент є. Ось наша команда – це реальний приклад, чому людей, які реально залишилися в цьому місті і люблять його. Повернулися в нього. Я зараз трохи розповім більш детально. Дивіться, кожен з нас, я переконаний, міг би десь поїхати велике місто і зробити класну кар'єру. Деякі з нас повернулися з великих міст або навіть за кордону, як я, я жив довгий час за кордоном, в дуже великому місті і займався бізнесом, і в мене була можливість повернутися до якоїсь іншої країни, але або до іншого міста в Україні, але я повернуся в це місто, бо я, якщо це там пафосно, можливо, це звучить, але я реально його люблю, це місто, я відчуваю ось якийсь connection, з цим містом, тут мої там пращури, там могили моїх там дідів, бабів, я відчуваю цю енергію з цієї землі, і це круто. І ось люди, які зібралися в цьому проєкті, це є ось цими, таке слово погано, це патріоти, але патріотами, реально патріотами міста. Це нормальне слово. Ні, зараз просто так, вже трохи споплюжилося. Розумієте, в чому... Фанатами міста. Фанатами міста, В чому ще цікавинка? Я, власне, хотіла це запитання приберегти на фінал, але все ж, аби пояснити, в чому взагалі, чому виникло питання цього патріотизму, в анкеті, яку заповнюють учасники, одне із питань: розкажіть, чому ви хочете жити в Кропивницькому і що ви робите для того, щоб місто ставало кращим. І давайте зробимо таким чином. Розкажіть. Ми вже трохи почали з цього обговорення. Так. Катя, чому ви живете в Кропивницькому і що ви робите для того, щоб Кропивницький ставав кращим? І звідки ти повернулася? Теж. Добре. Розкажу з самого початку. Я поїхала навчатись в Київ в одному з кращих економічних вузів, отримала червоний диплом магістра фінансів, тобто все класно, круто, в мене своя нерухомість в Києві. Свій бізнес був теж. Тобто чоловік, ми працювали, але в певний момент я дуже сімейна. Я дуже люблю своє старше покоління в своїй сім'ї, бабусі, дідусі, і коли вже там щось гормони случились зі мною, коли я завагітніла, я щось придумала, що треба повернутися в Кропивницький. Чоловік мій також, він хоч з Запорізької області, але йому подобається моє місто. І коли його привозили, йому подобалось дуже. Він, легендарні авантюристи. Він погодився на цю авантюру. І коли ми повернулися, я розумію, на що ми приїхали в Кропивницький. Я завжди казала, тут скажений потенціал. Тут аграрії. Класні тут куча люди, бізнесів, історія, можна культура. Тут просто під ногами лежить можливість. В Києві треба її виборювати, а тут лежить можливість. І я розуміла, що з моїми там якимись навичками, з моїм інтерфейсом і бекграундом, тим, що я вмію робити, як я вмію комунікувати. Я можу тут щось зробити. І мій чоловік також, у нас дуже гарна команда і синергія. Він в чомусь гарний, я в чомусь, інколи ніхто ні в чому не гарний. Короче, всяке буває, але ми повернулись, і у нас це вже справа сімейна, спільна, тому що моя мама, вона голова Серця матерів Кіровоградщини і благодійного фонду «Смайл», який займається соціалізацією, реабілітацією військовослужбовців. І якби спочатку я дуже пасивно в цьому допомагала, в основному фінансово, наприклад, тому що тоді я ще заробляла, я могла допомагати фінансово якимись ідеями, але це було хаотично. І потім зі мною стався Кропхаб. Це сталося, мене туди залучали дуже довго, просили, і потім, коли я вже зрозуміла, що я готова дати свій час, відмовитись тому що це не комерційна, не прибуткова діяльність абсолютно, тобто я там нічого не заробляла і не заробляю, і я погодилась на це, що це буде не прибуткова діяльність. Трохи вас перерву, я розумію, що кожен з нас розуміє, чому Кропивницький класний, угу. Що у кожного з нас є свої причини його любити, що робити? І
що, в принципі, уся наша діяльність, вона так чи інакше стосується того, аби розвивати і покращувати це місто. Але, якщо от запитати вас там буквально одним реченням, дати відповідь на те, що ви робите для того, аби Кропивницький став кращим. Да, я координатор і співзасновниця громадського простору Кропхаб, в якому люди можуть розвивати свої здібності, можуть навчитись чомусь новому, можуть провести якісно і з розумом своє дозвілля. І всі заходи, які проходять в Кропхабі, вони не комерційні. Тобто люди можуть зробити це майже безкоштовно або просто за символічну якусь плату. Прийти свої ідеї і розвивати те, що розвиває громаду міста. Давайте про вас. Я не з тих, хто повернулися, але теж ми багато подорожували, багато виїздили і на навчання, і в інші міста, і по фестивалям запрошували вже теж як і письменницю, і громадську діячку. Що я тут роблю? Ну, я сподіваюся, що ті речі, які я роблю, вони помітні трохи в місті, тому що ми багато вже 6 років робили літературний фонтан, коли до нас запрошували, наші дітки в школі мали можливість спілкуватися з топовими письменниками українськими, тих, кого вони вивчають в шкільній програмі. Це багато різних інших заходів. Це заходи, які ми разом, звідки ми почали співпрацювати з Катою, разом організовували в Кропхабі. Тобто, ну і відповідно, вже це вже не один рік відбувалося. З одного боку, ми почали той самий проект про область, так, недалечко, коли ми хотіли показати з найкращого боку нашу область, а потім повернулися і думаю, ну не можна так, треба і про місто окремо приділити йому увагу, і захотілося зробити таку річ. І при тому, що коли я думала про той проект, який є, щоб показати з найкращого боку, щоб це було, от хотілося це дивитися, поширювати. І думаю, ну просто прийти зняти красиву архітектуру і там за кадровим голосом чи з ведучим в кадрі, щоб хтось про це розказав, ну це не буде варте, кількість переглядів не буде варта зусиль затрачених на це. Але коли тут ще буде ось момент такого ажіотажу довкола квартирного змагання, питання, такого, змагання. І коли ми ще зможемо показати не лише видатних постатей минулого і не лише здобутки, які робили попередні покоління, а ще й сучасних людей, які тут живуть, роблять для цього міста щось, що розвиває його і створює позитивну ауру і допомагає нам всім збудувати той фундамент, на якому ці можливості, які лежать у нас під ногами, могли би розвиватися, це те, чого ми хотіли. Ну, давайте тоді вже трохи про гроші. Стосовно партнерів, зрозуміло, що будь-який телевізійний проєкт, а реаліті-шоу... Один з найдорожчих форматів. Тобто це чимала сума коштів. І завжди не так просто знайти партнерів, спонсорів і так далі. Дмитре, буду вас залучати до нашої розмови, тому що до ефіру ви саме говорили про складову і соціального відповідального бізнесу так далі. Розкажіть трохи про партнерів. Ну, дивіться, я би зараз так взагалі розпочав, да? Взагалі, для чого це все, і потім вже плавно підійшов би, як ми з партнерами, потім би Катерину долучили до розмови, яка теж приймає участь. Ви вже почніть. Дивіться, що таке взагалі корпоративна соціальна відповідальність? Коли я навчався в французькій бізнес-школі, я там отримав ступінь MBA, мій улюблений предмет це був саме CSR, це Corporate Social Responsibility, так, корпоративна соціальна відповідальність. В нашій країні ця штука не так давно стала відомою. На великі жаль. Корпорації. Так, а великі корпорації вже починаються впроваджувати, маленькі, що тільки думають про це, але деякі вже це дуже активно, як ми помітили, навіть в нашому місті. Да? Що це таке? Що таке корпоративна відповідальність? Це коли компанія є от просто слово відповідальною. Відповідальною перед самою собою, перед своїми працівниками, перед стейкхолдерами, перед навколишнім середовищем, перед містом, селом, країною, планетою. Да? Вона є відповідальною. Вона знає, що вона заробляє гроші і вона має щось віддавати суспільству або тому середовищу, в якому вона знаходиться. І що цікаво, я хотів би сказати. Американські соціологи дослідили, що 77 міленіалів, да, людей, міленіалс, як це буде, покоління, так, вони хотіли працювати в компанії, яка має ось цю CSR-політику. І вони навіть готові, щоб їм платили менше.
І це дуже мене тішить, тому що ми бачимо, як наше суспільство еволюціонує. Ну, я не переконана, що в Україні така ж сама ситуація. А я переконаний в цьому, тому що я спілкуюся. Вже є дослідження. Так. Обирають каву від тих, ну, наприклад, якщо ми кажемо про великі міста, да, де велике скупчення ось саме цього прошарку від 20 до 30 років. Вони обирають каву від соціально відповідальної кав'ярні. У якості споживачів. А у якості працівників усередині. Тобто одна справа, коли ти обираєш каву, яка от із біо там паперових стаканчиків, або із пластмасових, і думаєш, краще я зроблю, типу, і каву поп'ю, і зроблю щось корисне. Зовсім інше, коли ти приходиш працювати до роботодавця і обираєш залежно від його поводження. Дивіться, у нас просто реально, ми так от собі щось вбили, от бачите, ви не впевнені, а я в цьому впевнений. Ми собі якісь такі зробили імідж України, щось таке відстале, як так само, як Сропивницьким. Да? Недолюблені. Недо щось. Але цього не має бути. Україна класна країна, у нас суперкласні люди, найкращі в світі. З цим якраз ніхто не сперечається. І чому вони мають там це? І вони абсолютно готові. Я в цьому, тому що всі, з ким я спілкувався, студенти, тому що я викладаю ще, да, студенти, люди, які це майбутнє нашого міста, майбутнє країни. Абсолютно, це люди з реальним, з якимсь певним рівнем морально-етичної відповідальності. І це є. І це дуже тішить, аж кажу. Це є. Ну, ось, просто щоб теж відійти від загальних речей до конкретних, про те, на що готові наші люди. Є люди в нашій команді, які пішли з стабільної, передбаченої, можливо, більш оплачуваної роботи до нас в команду, тому що їм подобається те, що ми робимо, подобаються цінності, подобається ідея. Тут приклад соціальної відповідальності. Подобається ідея, і вони хочуть з нами працювати за менші гроші, але робити класну річ. З більшими ризиками. З більшими ризиками, але робити річ, яка тішить десь їхню і самоповагу, і гідність. І це має соціальний імпакт. Да, ну, це також для себе, але на стратегічні якісь наслідки. Угу. Тобто ти сьогодні не купиш, можливо, якусь зайву сукенку, але ти розумієш, що ти робиш внесок сьогодні в те, щоб місто, в якому ти обрала жити, воно мало для тебе перспективи. Ну, от щодо творчих людей, можливо, деякого авантюризму і, скажімо так, пріоритетів, тут в мене питань немає. Просто коли ми говоримо про загалом, про соціальні... Ну, дивіться, ми сьогодні так більше про медіа говоримо, про творчість, знову ж таки, але не можна виключати і лінію соціальних проблем, які дуже часто обговорюються тут у студії. Тому, на жаль, ну, я б не сприймала це так ідеалістично, але загалом не про це ми сьогодні говоримо. Окей, я повернуся до питання стосовно спонсорів. Спонсори, да, ми ж про так. спонсорів намагалися. Про спонсорів. Ага. Хто вас підтримує, як ви співпрацюєте, звідки квартира? А звідки квартира? Яка квартира? Це головне питання, але це питання ми якби залишаємо на потім. Тому для того, щоб озвучити, воно в нас сьогодні є принципове погодження, те, що в нас квартира є, заспокоїти всіх учасників. Так, всіх учасників, звичайно, це ж проєкт не... З цього почався, з того, що в нас з'явилася квартира. Все почалося з того, що нам, для реалізації цього проєкту нам надали можливість отримати квартиру. Заговорили про суперприз ось цей, просто з ким я із своїх колег або просто ймовірної вашої аудиторії обговорювала взагалі таку новину, що у Кропивницькому знімають реаліті, що головним призом є квартира, то взагалі виникає перше питання – що за квартира? Однокімнатна. Звичайно, це буде однокімнатна квартира, смарт-квартира, да, там, з невеликою квадратурою, і це буде не старий жилий фонд. Ось, Цього достатньо. Мені дуже смішно спостерігати, коли, а чого однокімнатна, а чого не двокімнатна? Господі, пройдіть квести і отримайте квартиру. Ну, просто люди пашуть для цього там, да? Ну, власне, роками. Мова зараз не про те, яка вона, як для приза і реаліті-шоу у Кропивницькому. Ну, це класна заявка, це, власне, фішка проєкту. І тому усіх цікавить, а яка, а де, а чи точно не обмануть? Не обмануть, тим паче, що з нами сьогодні абсолютно співпрацюють і включилися. І теж, якщо в нас щось не вийде, для всіх це буде... неприйнятна ситуація, да, тому ми всі працюємо над тим, щоб в нас все вийшло. Ну, квартира найкраще. Буде точно. Так, хто з нами сьогодні співпрацює? Ми пишаємося тим, що з нами генеральним спонсором, те, про що почали говорити про соціальний відповідальний бізнес. Генеральним спонсором для нас є Файномаркет, це місцева мережа, і вони допомагають нам не лише коштами, але багато в чому. І що стосується медіапросування цього
тому що з одного боку ми так телевізійники, ми журналісти і тому подібне, але як достукатися до людей, які не дивляться, не читають пресу. Да, у них широка мережа просто. Да, вони просто з іншого боку знають можливості достукатися до всіх і кожного, бо історія про відповідальність, про сусідство, про добре сусідство, для них теж яким чином ми знаходили партнерів. Це ті, хто поділяє ось цю ідеологію, цінності проєкту. Файномаркет ідеально підійшов, що стосується ця ідеології і цінностей. Так само з нами, сьогодні партнерами є Дендропарк, корпорація 21 століття. Там будуть відбуватися наші офлайн-відві події, які передбачені за проєктом. І також якісь, можливо, випробування будуть на території для учасників на території Дендропарку. Це вже такий спойлер. Можна йти сьогодні, якщо подали заявку, ходити вивчати кожне дерево. Знайомитись з локацією. Так, з локацією. Одну з локацій ми... яка буде десь задіяна в одному з ефірів, точно ви вже знаєте. Плюс до цього ще ряд таких партнерів, які є теж дуже цінностями нам підходять. Це і клуб рестораторів Кропивницького, які теж розвивають гастрономічну культуру. Це також це всі ті люди, які і креативом, і професіоналізмом не поступаються київським, можливо, колегам чи з колегам з великих міст, але вони залишились тут, розвивають тут і хочуть, щоб смаки нашого міста, жителів нашого міста розвивалися. Це лісова коза, це і грузинська випічка. Це люди, які приїхали в наше місто. Нас годують, так. Вони нас годують так, смачно. Грузинською кухнею. І це наші партнери по поліграфії. Це, зокрема, от IMEX, ми коли прийшли до Тамари Сергіївни, розказали про ідеї проєкту, вона каже, дівчата, я от, з одного боку заздрі, з іншого боку співчуваю з тим, те, яку відповідальність вони себе взяли, що вам потрібно буде досить важко працювати для того, щоб все вдалося. І вона нас підтримала. Це було, наскільки ми... аж прям підтримка ця, наскільки вона була не лише ресурсно, але і душевною. Ми кожен день балансуємо на тому розумінні, що дуже страшно і дуже круто. Дуже страшно, дуже круто. Ми розуміємо, ось тут ми дамо це. Ми розуміємо, що у нас команда просто неймовірних людей в тому плані, що кожен один одного доповнює, кожен один одного заряджає на ще кращий результат. Ну, в цьому і кайф взагалі роботи страшно, на телебаченні і взагалі над будь-яким медіапроєктом. Я ще, ви хочете щось додати? Ще компанія-код, компанія-код. Компанія-код, обов'язково так. І важливо також зазначити, що в принципі ми повірили, що ми це зможемо зробити, і ми будемо про це офіційно писати, що також цей проєкт іде за підтримки міського голови. В будь-якому, ну, це не політична підтримка, це підтримка адміністративна, в першу чергу, тому що у нас це не політичний проєкт повністю. Так, тому ми стартуємо після виборів, для того, щоб не було претензій. Погасити цей ажіотаж. Голови не було проблем, можливо, що це за підтримка в такому форматі. І для всіх учасників, для всіх наших партнерів, щоб це також не було тими ризиками. Політичною історією, небажаною агітацією. Дивіться, ще форма учасників буде пошита від компанії «Мрія є». Тобто вони, компанія «Мрія є» допомагає втілювати мрію про ось цей... Дуже багато, так, не фінансами нас підтримують, а підтримують... Я звернула увагу, що багато бартеру, але... Ні, це не... Ну, що то за який бартер? Ну, а як це назвати? Це назвати... Дари. Дарологічною підтримкою цінностей. Дивіться, я з великою повагою ставлюся до того, що ви робите. Але ви розповідаєте, ну, виглядається так. Типу, ми такі активісти і дуже любимо це місто. Тому ми вирішили зробити нічого ж собі величезний проєкт, який вартує великої кількості грошей, але нам просто всі допомагають. Ми просто їх всіх дуже любимо. І звідси наступне запитання. Так, бо ні. Є партнери, які працюють з нами за гроші, є партнери, які надають якісь речі. Я розумію, що це, ну, тобто ви вибудували цю схему, і це досить круто. Але, знову ж таки, з власного досвіду, я знаю, що із спонсорами завжди непросто співпрацювати. Так, да, ми це вже відчуваємо. Ну, тобто, ось, до прикладу, на вашій прес-конференції поряд із творчою групою був представник, один із спонсорів, представник «Файномаркет», наскільки я пам'ятаю. Так. І під час представлення ви навіть, Олено, акцентували, що це не лише фінансова підтримка, але нам і багато підказують, і допомагають, і так далі. Я знаю, що дуже часто хочеться
уникнути цих підказок і допомоги із боку спонсорів. Як ви налагодили цю співпрацю і чи не заважають вам побажання із боку спонсорів, партнерів? Ну, тобто, чи залишається місце для творчості, яку не потрібно ні з ким узгоджувати? Нам пощастило в цьому плані, тому що дійсно, так як ми співпрацюємо з нашими спонсорами і партнерами, вони не втручаються в наш творчий процес, що стосується телевізійного продукту, тобто вони нам довіряють як професіоналам, що ми ось цю телевізійну частину зробимо самі, і це наш проект, який ми розробили, над яким ми працюємо самостійно. Що вони нам підказують, допомагають, це ось те, про що я сьогодні озвучила, про те, як достукатися до максимально широкого кількості людей, які не дивляться телебачення, які не читають сайти, не читають газети, але хочеться, щоб вони також дізналися, почули, щоб отсколихнути це місто інформаційно, навіть от просто, що Файномаркет вміє достукатися до кожного, так? Вони мають ці інструменти, вони нам підказали, яким чином працювати з цією аудиторією. Але що стосується творчого процесу самого, як це буде, як має бути виглядати квест, з ким співпрацювати, як співпрацювати і яким чином ми маємо проходити відбори. Ну, єдине, що десь ми їх інкорпорували, і вони захотіли ось цю файну підказку, про яку ми говорили, про можливість цього інтерактиву, це те, що вони нам висловили побажання, ми придумали, яким чином ми інтегрувати проєкт. Да. Але, звичайно, ви розумієте, в цьому проєкті, коли вже ми перейшли від мріяння до діяння, ми зрозуміли, що нам тут треба буде охопити всі процеси і одразу. І нам це потрібно. Якщо, наприклад, я гарно займалася організацією заходів, там добре менеджерю ці всі процеси і можу там делегувати і так далі. Тобто в мене це виходило, але що тут додається там творча складова, додається ще себе якось як телеведучу зробити. Це, до речі, перший досвід у якості телеведучої? Ну, я ще там 16 років, дві передачі вела на каналі Кіровоград, був варіант 14-20, але то за досвід я не вважаю. Ми що, там разом з вами займалися? Може бути, але я там була тижні 2-3. Трохи вкраплення, жді мене. Жді мене. Точно, я думаю, знайоме обличчя. Але то... Але то досвідом не називаєш, звичайно. Ні, чому? Насправді це дуже класна база. Я без... Словом, не сумніваюсь, що... У цьому контексті всі заходи в Кропхабі Катя модерує і веде. Тому що нам нема кому платити, а я можу це робити без коштовно. Нема чим платити. Взагалі. Ви зараз будете дуже затребувана ведуча. Якщо будете для Кропхаба, там просто цінності. Що я хочу сказати. Кожного дня ми стикаємось з новими викликами і з новими... не проблемами, але питаннями, які ми зараз навчимося вирішувати по-справжньому. Навіть це співробітництво з партнерами у нас, розумієте, через те, що ми такі всі творчі і дуже душевні люди, хоч дурани прикладаю, ми дуже швидко переходимо цю професійну грань, коли ти партнер, до грані, коли ви емоційно на одній хвилі. Да? І іноді це заважає вирішувати якісь більш серйозні питання. І питання тому у нас є Дмитро. Слава Богу, що у нас є Дмитро. Слава Богу. В сенсі, він може нас остудити і вирішити це питання професійно. Да. З бізнесової точки зору. Да, тому що ми як, ще знаєте, це жіноча складова, да? Жіноча гендерна соціалізація. Да. Всіх обняти, приголубити. Да. Але ми вчимося дуже швидко, і ми розуміємо, що, в принципі, в основі це наш інтелектуальний капітал, наші знання, наш соціальний капітал. Дуже багато людей відгукнулось через те, що вони знають Оленку як Оленку Горобець, мене як координатора Кропхаб, людину, яка багато чого зробила. Звісно ж таки, Дмитра взагалі слухають і співпрацюють, тому що це Дмитро Максименко і знають, хто це. З точки зору, можливо, менше знають його як громадського діяча, більше але, як людини. Але є якісь гарантії, що дівчатка не... Свої творчі складові. Нам дуже поталанило з усіма спонсорами, тому що от реально всі 100% спонсорів, вони не просто там побачили якусь комерційну складову, що можна типу пропіаритися там, чи ще щось таке. Це іміджовий проєкт. Це ми також заведемо. Вони реально от розділяють ось ту ідею, яку там я спочатку приходив з тим, як там казали, там з листочком, паперу, і казав, що ми хочемо такий проєкт реалізувати,
І вони такі: вау, це класна ідея, у нас такого ще не було. І це реально круто. Ми це підтримуємо. Я ще б хотіла уточнити стосовно учасників. Скільки їх усього має бути, які до них вимоги. І ще хотіла уточнити ось який момент. В анкеті вказано, що потрібно підтвердити, що не є власником житла, має задовільний стан здоров'я з огляду на плавати, літати, бігати, це зрозуміло, і не має судимостей. У нас у владу можна із судимостями, а у це реаліті було до того, ні. Це вимога була до того, як ще не відмінили у владу цю довідку про судимість. Тому, ну, якби нам... Розумієте, ми будемо її запитувати в тому випадку, якщо, ну, там... Нам подобається, наприклад, команда, але щось не так. Да? Наприклад, ми хотіли б там додатково перевірити. Ми будемо, наші юристи будуть перевіряти наявність житла безпосередньо. Да? Це рекомендації юристів, тому так. Ми з юристами не сперечаємо. Оскільки тема, ну, знову ж таки, це дуже відповідальна, ми вже готуємося, і так, як комунікувати ці всі питання щодо житла, тому ми не всіх деталей ще озвучуємо, тому що нам потрібно бути повністю правильно готовими. Да. Бо ну, ми розуміємо, що зараз не подасиш інформації в простір, це може бути прочитано абсолютно неправильно. Тому ми готуємося до того, як будуть реагувати на те, хто переможе, на те, хто ж як скористається цим шансом, цими квартирами, тому подібне. Тому нам хочеться максимально себе убезпечити від будь-яких шахрайств, спекуляцій. Скільки тому вже є заявок на участь? Скільки відео ви вже віддивилися? Хто дивився останній, Женя, дивився останній раз? Кількість... Ну, тобто, 40, йдеться 40 про десятки зараз вже. Десятки. Ні, це можливо, що вже сотні, знаєте, не щодня квартиру розігрують. Так, ну, до речі, у нас дуже багато не такі... в процесі. Ну, зараз добре, що ми подовжили, тому що ми розуміли, що люди поки переварили цю інформацію, подумали, поки що... Поки повірили, що це по-справжньому. Дійсно, я можу, я хочу. Ось я навіть наші хлопці, які військовослужбовці, от є класні. І, ну, ми ж з ними працюємо кожного разу, і я просто їх просила, ну давайте. 5 чи 7 разів не казала, та ні, ну ні, не хочу бути публічним. Так, і це одне. І друге, це пасивність. На жаль, ось ще навіть серед молодого покоління чомусь є ця пасивність. Да? Люди ось там просто, ми кажемо там в цих умовах, будь ласка, вишліть нам відео. Висилають просто анкету, без відео. Ну, в облом сняють там те відео. Да? Є частина анкет ось таких непостишок. Я знаю, що є така цікава деталь стосовно того, що потім робити з цією виграною квартирою. Тобто, її не можна продати, її не можна там з'їхати протягом з міста років. І так далі. От розкажіть про ці нюанси, будь ласка. Так, ми будемо підписувати договір з учасниками про те, що, ну, оскільки все ж питання про хочу тут жити і... Квартира для того, щоб жити в Кропивницькому, для того, щоб заснуватися. Ну, будьмо відвертими, квартира – це те, що тримає людину, якщо вона є, то це те, що тримає людину в місті, там, де вона живе. Так? Тому багато дуже програм соціальних в країнах, там, де хвилюються про це, і є певний ресурс, вони засновані на те, щоб були максимально дешеві чи мінімально коштували кредити на житло, так? Для того, щоб люди, молода сім'я могла собі взяти цей кредит і потечний, і потім 30 років його виплачувати, але це означає, що вона залишиться в цьому місці, це означає, що вона буде працювати, сплачувати податки і виплачувати цей кредит. Тобто це те, що змушує людей тут жити. Тому так, ми би хотіли, щоб переможці, з яких ми хочемо таким чином заохотити, до того, щоб вони і далі продовжили ті справи, які вони роблять на розвиток міста, щоб вони робили їх тут. Тобто це такий спосіб тримати. Так. Хитрий спосіб тримати їх. Це реаліті включати в себе не просто там квести, спортивні випробування, там швидкість, кмітливість і так далі, хоча і все це також, але і на знання міста. Тому що ви акцентуєте увагу на тому, що у нас є свої легенди, потрібно створювати нові і так далі. Я розумію, що зараз сказати глядачам, що треба знати або яка інформація знадобиться, вам не вигідно. Але ж є якісь такі речі, які, ну, умовно, соромно не знати про Кропивницький. Давайте от на завершення, от про якісь такі цікавинки. Я переконана, що кожен із вас просто, ну, знає просто купу інформації з цього приводу, але ось так от на завершення. Такі цікавинки, можливо, зараз нас хтось дивиться і такий, опа, я й не знав, треба почитати. Так от, про цікавинку. Одну цікавинку? Можна кілька.
Ну, наприклад, там соромно не знати соромно, про те, що там точно про соромно, Кропивницького. Да, про, точно да. соромно не знати про Кропивницького, про корифеїв, і що взагалі, чому ми Кропивницькі. Тому що я бачила телепередачу, ну, коротше, телепередачу про Кропивницький, людям задавали це питання, вони не знають. Ну, як ви не знаєте? Вам не цікаво? Ось, про Кропивницького, про... про перший трамвай, про Микола Левицького, вулиця там, де зараз знаходиться арка, яка раніше називалась Колгоспною, вона не випадково зараз називається вулиця Миколи Левицького, тому що він був артильним батьком, це те, що робилося до колгоспів, але правильним шляхом, винахідник, ну, видатна людина, наш земляк, про Євгена Чекаленка, який говорив, ось ця видатна фраза про те, що треба любити Україну не лише до глибини душі, а до глибини кишені, про меценатство, це те, про ці цінності наших партнерів, ті, які ми говоримо. І ця людина, яка жила тут у нас і вчилася в одній школі з корифеями. Також якісь базові знання про історію бізнесу в нашому місті, так? Ельворті. Завод Ельворті, так, або там, так багато є, так? От на цьому вже точно маємо завершувати, але, дорогі глядачі, ви тепер знаєте, що потрібно підчитати, якщо ви все-таки вирішите долучитися до цього реаліті, тому що, власне, ось ці люди вигадуватимуть те, що вам треба буде робити. Також ще проанонсую, що будете стартувати у листопаді-грудні, і що переглянути це реаліті-шоу можна буде, зокрема, і на телеканалі «Вітер». Ось, на цьому дякую вам дуже, глядачам вдячна за увагу. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звуть Дарина Романська, і побачимось рівно за тиждень.